Біля дверей реанімації чергує пригнічена горем жінка. Напередодні в руках її сина вибухнула граната. Через шоковий стан говорити з журналістами мати відмовилася. Пораненому 28 років. Минулої весни він повернувся з АТО. Лікарі кажуть, зараз пацієнт у комі. В нього численні осколкові поранення живота. А ще хірургам довелося ампутувати руку. Травма крайне тяжела, у нього ампутація правої верхньої конечності на рівні передпліччя, травматична, множинні осколочні ранення брюшної полості і голови і лиця. На даний момент стан больного крайне тяжелий, прогнози поки давати рано. Слідчі встановили, граната F1 здетонувала в стінах ось цього покинутого будинку. На другому поверсі й досі можна побачити сліди крові. Вибухова хвиля викинула пораненого на вулицю. Тут його і знайшли випадкові перехожі. Що саме робив колишній військовий у занедбаній багатоповерхівці? Його травми – теракт, прикра випадковість чи спроба самогубства? Поліція попередньо кваліфікувала цю подію як необережне поводження з боєприпасами або зброєю. Під час розслідування кримінального провадження, якщо в нас будуть додаткові факти, можлива перекваліфікація. Прояснити ситуацію має сам постраждалий. Тільки-но він прийде до тями, молодика одразу опитають слідчі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.